Вітаю вас в ефірі передачі «Актуально». В студії для вас працюю я, ведуча Наталя Михайлієва. Сьогодні ми поговоримо з вами про шосту хвилю мобілізації та ситуацію в зоні АТО. А гості студії – це військовий комісар Теребовлянського районного військового комісаріату майор Олександр Кравець та старший офіцер відділу оперативного та територіальної оборони обласного військового комісаріату підполковник Віктор Мацапей. Доброго дня, панове. Доброго дня. Добрий день. Ваш район є одним із кращих щодо проведення мобілізації, так? Якщо говорити мовою цифр, то скільки чоловіків відважилося сьогодні брати участь в антитерористичній операції? Так, доброго дня. Військовий комісар Теребовлянського районного військового комісаріату майор Кравець. Значить, на сьогоднішній день відсоток виконання планового завдання Теребовлянського району становить 70%. Що стосується кількості призваних по мобілізації, значить, це є громадяни Теребовлянського району в кількості 52 військовозобов'язаних, які однозначно десь під час проведення роботи щодо здійснення оповіщення, а також роз'яснення суті призову по мобілізації, було до громадян доведено в майбутньому їхній порядок проходження військової служби, де вони будуть проходити військову службу. Ознайомлено також після проходження військової служби, які будуть їм надані пільги, якщо вони будуть залучатися до проведення операції в Луганській та Донецькій області. Тому що, як фактом свідчить, що не всі призвані по мобілізації громадяни залучаються до проведення антитерористичної операції. Є ряд військовозобов'язаних, які проводять роботу щодо вивчення вже безпосередньо на навчальних центрах, призначаються інструкторами з різного виду спеціальності. Тобто людина, яка проходила військову службу під час строкової військової служби, була однозначно підготовлена до бойових дій. Тобто її готували з відповідною військово-обліковою спеціальністю, де зараз здійснюється їхніх призов. І ті люди, які не мали можливості або з різних причин не були призвані на строкову військову службу і в свій час не отримали військово-облікової спеціальності, тієї, яка необхідна на сьогоднішній день, відповідно проходять ці курси під керівництвом тих людей, які мають певний стаж, як скажімо, в виконанні тої чи іншої поставленої там. А чому повністю не використовуєте ресурс підготовлених військовозобов'язаних, так, чоловіків? Я маю на увазі також і міліціонерів, і представників Служби безпеки України. Чому мобілізують в основному хлопців, які фактично зброю бачили, можливо, десь тільки на малюнку? Значить, завдання військового комісаріату – це призов військовозобов'язаних. Військовозобов'язаними являються ті громадяни, які відслужили або не служили з різних причин. Призвати працівників міліції ми, згідно вимог чинного законодавства, не маємо права, тому що в них є своє відомство, яке, звичайно, їх також направляють в певні, як то кажуть, точки проведення операції з метою по своєму фаху проводити, виконувати завдання бойові. Чим же, на вашу думку, зумовлено те, що Теребовлянський район є сьогодні лідером по мобілізації? Ну, звичайно ж, це не є моя заслуга як військового комісара, це не є заслуга певної якоїсь кількості громадян чи, скажімо, керівництва. Це є організація між керівництвом району, структурами правоохоронних органів, прокуратури. Співпраця також відбувається між керівниками установ, організацій. Було проведено ряд закритих нарад, де метою ставилося це призов громадян по мобілізації і спільними зусиллями, скажімо, як один організм,
це Рибовлянський район, віднісся до виконання даного завдання з повною відповідальністю. Також, чи багато серед мобілізованих сьогодні добровольців? Добровольців, в принципі, є, але не кожен доброволець хоче десь, щоб рідні знали, що він добровільно з'явився у військовий комісаріат. Вони приходять з метою бути призвані по мобілізації. Розуміючи складність сьогоднішньої ситуації, кожен з військовозобов'язаних, які приходять добровільно з бажанням проходити військову службу по мобілізації, розуміють, що в них вдома залишаються їхні сім'ї, діти, рідні, родичі, близькі, які повинні не тільки розуміти ту ситуацію, що мій чоловік, чи син, чи брат пішов добровільно служити, а що він призваний, тому що є потреба в його призові зі сторони держави для захисту як його сімей, в першу чергу, так і своїх рідних, близьких. Тільки от з цією метою. Хотів би повернутися до того питання по добровольцях. Люди приходять, мають бажання проходити службу, тільки їм багато чого не зрозуміло, десь трошки мало тієї інформації висвітлюється з роз'ясненням, що, куди вони йдуть служити. В більшості питань, з якими я стикаюся як військовий комісар на прийомі з громадянами, вони не знають, в них ситуація така, що оповістили військовозобов'язаного, отримав повістку, прийшов військовий комісаріат, і зразу того самого дня він їде служити в Луганську, Донецьку область. Ні, це неправда. Вони призиваються, направляються для проведення навчань в районі місяця часу в навчальні центри, де їх готують, і там вже безпосередньо комплектуються підрозділи. Врахуйте, цього часу достатньо, місяць, щоб підготувати людину, яка, можливо, взагалі нічого не знає у військовій справі? Я відповів на це питання, скажімо, взявши до уваги декілька спеціальностей. Якщо йде мова готувати водія, цього достатньо. Тому що люди призиваються на посаду водіїв однозначно з практикою водіння, з правами і мають певний стаж водіння. Якщо йде мова спеціальність стрільця, що з собою несе, скажімо, певні курси проведення навчальної підготовки зі стрілецької зброї. Так, звичайно, цього достатньо. В попередній хвилі мобілізації ми призивали військовозобов'язаних, які мають спеціальність, що стосується інженерної підготовки, що стосується медичної підготовки, що стосується артилерійській спеціальності. Тобто вони вже певний курс підготовки пройшли, коли проходили строкову військову службу. Цей час їм надається для того, щоб пригадати всі ті навики і навчання, які були з ними проведені, і виконувати завдання відповідно до завдання, яке отримає підрозділ, в якому вони проходять військову службу. Я хочу залучити до нашої розмови пана Віктора. Скажіть, будь ласка, де саме і скільки часу ви брали участь в АТО? Практично з самого початку, з серпня 2014 року, я вже безпосередньо приймав участь у, так скажемо, антитерористичній операції в Луганській області. По грудень 2014, потім відійшов для відмобілізування і підготовки наступної черги мобілізації. Підготовили, провели відмобілізування, бойове злагодження. І в травні місяці знову виїхав в зону проведення антитерористичної операції. Як безпосередній учасник бойових дій, ви погоджуєтеся з визначенням АТО? Чи все-таки для вас це справжня війна? Ну, так як для мене це є справжня війна, тому що я не знаю, як назвати антитерористичну операцію, тому що антитерористична операція – це повинні приймати безпосередні дії підрозділи, які призначені для проведення антитерористичної операції. А зараз задіяні Збройні сили, які
допомагають проведенні цієї антитерористичної операції. Тим більше перед нами сучасна армія, де неодноразово вже доказано, що там на тій стороні приймають участь в бойових діях російські війська, російське озброєння, сучасне озброєння. Це ми все побачили і почувствували на собі. На початку бойових дій та хлопці з передової скаржилися на застарілу техніку, недолуге командування, зраду генералів. Сьогодні ситуація покращилася? Да, набагато покращилася ситуація. Технічний стан техніки, озброєння на високому рівні. Дуже багато зроблено за допомогою волонтерів. Дуже багато зроблено зараз зі сторони держави. Іде оновлення техніки, постачання запасних частин новою, сучасною вже технікою. Так що зараз я би не сказав, що якась скрута є з озброєнням і технічним станом транспортних засобів. Якої ж допомоги все-таки потребують наші хлопці сьогодні? Перша допомога – це, перш за все, відпочинку. Тому що люди, які знаходяться там по рік, по півтора року, хочуть приїхати додому, відпочити від того всього. Вони готові далі проходити службу, але їм потрібна заміна, розумієте? Тому що, тобто ви вважаєте, що ротації потрібно проводити? Ротації обов'язково потрібно проводити, тому що людина, по-перше, привикає до ситуації, яка там на даний час є. І їй треба, по-перше, щоб відпочити, в першу чергу. А по-друге, вона розслабляється, розумієте? І коли вона розслабляється, тоді дуже багато є проблем. Тоді не так пильно несуть службу на блокпостах, на секретах і так далі, по виявленню небезпеки. Панове, скажіть мені, коли ви повернулися з АТО, так? Чи не вразила вас оця контрастність подій на Сході і мирний, спокійний потік тут, на Батьківщині? І що думали тоді в ті хвилини, коли повернулися? Знаєте, приїхавши звідти, ти йдеш по місту і не віриш, що життя там і тут має різні сторони. Тут зовсім інше життя. Люди сміються, ходять, діляться своїми враженнями, емоціями. Там зовсім по-інакшому. Там практично населення немає. Якщо воно є, то воно деяке настроєне дуже негативно. До спілкування не йде. Нема тої... Яке ваше особисте ставлення до тих, хто ухиляється від мобілізації? Дуже негативне. Скажу так, що кожен чоловік, кожен військовозобов'язаний, який проходив колись службу, давав присягу, він патріот. І він повинен захищати свою державу, свою незалежність. А лежати на дивані і дивитися, і рахувати себе патріотом – це, я рахую, неправильно. Тому я би хотів закликати всіх тернополян поставити з розумінням до мобілізації, пройти навчання і поміняти тих хлопців, які знаходяться на передовій. Тому що, як я наголошував, то дуже тяжко там витримати. Там не ті умови, які ми привикли бачити тут в повсякденній діяльності. Там є свого роду труднощі, нема деколи помитися, нема де поспати, комфорту і так далі. Тому я рахую, що хлопці надіються на їхню заміну. Можливо, не всі чоловіки готові до таких труднощів. Пан Олександр, якщо отак силоміць забирати людей, чи буде з нього хороший воїн? Однозначно, воїн з нього буде не воїн, скажімо. Ось, але не йде мова про те, що силоміць ми беремо людей. Людям, в першу чергу, доводяться ті умови призову по мобілізації, які на сьогоднішній день диктують нам керівні документи. Ось, трапляються випадки, де люди просто, знову ж таки, не бачать тих всіх, того всього позитиву,
що стосується від нього. Я мав можливість спілкуватися порядка, скажімо, з чоловіками в районі до 40, де вони говорять, ми цього всього не знали. Ось, що за нами зберігаються пільги, що на нас не зразу відправляють для проходження військової служби в Луганську, Донецьку області. Вони не знають цього, що якщо є потреба приїхати додому, то це все робиться відповідно за рішенням командира, і ускладнень з цього приводу абсолютно немає. Тобто людям трошки мало цієї інформації, яка дійсно є на сьогоднішній день, з приводу їхнього призову і проведення мобілізації 6-ї черги. Пане Олександре, давайте будемо говорити відверто. Все-таки позитив і війна – це трошки несумісні поняття, але є, скажімо, трошки якісь переваги так учасникам, а то є пільги. Давайте поговоримо і скажемо, якими пільгами можуть користуватися учасники бойових дій. На сьогоднішній день з Теребулянського району отримано порядка, скажімо, якщо взяти весь період проведення мобілізації з початку першої черги, учасники бойових дій посвідчень отримали порядка 80%. Решта зараз проводяться оформлення документів, і їм буде наданий цей статус. Статус учасника бойових дій, вони отримавши, будуть мати пільги, однозначно це на медичне обстеження, лікування, це безкоштовний проїзд, це, скажімо, комунальні послуги, оплата там. Їм будуть надані пільги. Також буде надана можливість проводити санітарно-курортне лікування. Для дітей також будуть надані пільги там, школярів, учнів, скажімо, вищих класах. Їм це також пільги ці всі надаються. Також буде зараз проводиться видача земельних ділянок учасникам. Трішки в цьому питанні є нюанс, тому що неможливо видати земельну ділянку за один день. І на це необхідно певний, скажімо, відрізок часу. Ось, на що хотів би націлити у всіх учасників антитерористичної операції і звернутися, що земельну ділянку вам однозначно сьогоднішнього, завтрашнього дня не нададуть. Це певний є відрізок часу, який треба пройти, подати ряд документів з метою перевірки і оформлення в подальшому документів на право власності. Яка ж існує відповідальність для тих, хто ухиляється від мобілізації? Ті, що з будь-яких причин не прибули у військовий комісаріат, не повідомили військовий комісаріат про те, що виїжджають за межі району, за межі області на тривалий час. Вони передані в розшук, тому що згідно вимог чинного законодавства з моменту оголошення мобілізації військовозобов'язані з'явитись особисто у військовий комісаріат. Тому відповідні рішення це вже будуть прийматись правоохоронними органами щодо, скажімо, притягнення всіх громадян, які ухиляються, до відповідальності. Ви, мабуть, телефонуєте своїм побратимам в зону АТО. Яка сьогодні там ситуація? Чи вона погіршилася, чи стали масштабнішими бойові дії? Я би сказав так, що з огляду на те, що там дійсно проходить, то ситуація стабільна. Це все журналісти так висвічують ці всі події. Повсякденна діяльність, яка зараз знаходиться там під час перемир'я, є місцями, де проходять сутички із бойовиками, але це і було перед цим, і так воно є зараз. Я би не сказав, що там сильно таке аж загострення ситуації. Що ж, я вам дякую, а вашій особі усім, хто сьогодні захищає нашу батьківщину. Дякую. Дякую. Завершити нашу передачу я хочу побажанням того, аби 6-та хвиля мобілізації була останньою. Мирного неба нашій Україні на всій її території. На все добре.